Всім привіт! Знайомтеся з нашою новинкою. Zodiac Ramos – це новий аромат у серії парфумів Zodiac від арабського виробника Камара. Свіжий, компліментарний, чудовий. Початкові ноти дарують вибухову свіжість. Тут зібралися терпкий лимон, зелене соковите яблуко та холодна м'ята. В серці композиції можна вловити солодкість бобів тонка та тонкий аромат квітів герані. Шлейф дарує лісову прохолоду. Землисті акорди ветиверу доповнені деревними нотами благородного кедру та солодкими півтонами пряної ванілі. Zodiac Ramos – це розповідь про яскраве сонце, що просвічує крізь густу зелень, про солодкість обійм коханої людини, про найщасливіші миті, з яких складається наше життя. Придбати парфум можна за посиланням, що є у описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші лайки та коментарі. До нових зустрічей!